я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мір. Справді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як в чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Доброго дня! Сьогодні у нас 15-й випуск «Довбаного совка» про школу, яка була, і трішки про ту, яка є. Передаю слово Оксані, у нас вона буде ведучою. Прошу. Доброго дня, шановне поглядацтво. Отже, школа. Вересень, і у багатьох з тих, хто вчився в совковій школі, у них починаються якісь флешбеки, вони згадують ці страхіття, вони згадують цю школу, а ті, хто в ній не навчався, то можуть послухати, як воно було, і дізнатися, що ж це за звір був такий, совкова школа, і чим вона відрізнялась від сучасної школи української, який, прямо скажем, теж не все добре, багато від совка залишилося, але зміни все-таки є. Отже, мої спогади про совок, спогади Лариси, Віктора про совок і совкову школу. Я хочу їх почати з такої чудової книжки. Це оповідання з історії СССР. Щоб ніхто не казав, що ми тут щось вигадуємо, то я просто з неї буду цитувати. Це книжка 1969 року. Але не думайте, що це тільки для того часу було властиве. Цей підручник історії практично не змінювався. Я вчилась по ньому на початку 80-х, і мені здається, що до самого кінця совка діти вивчали ось таке, що було в цьому підручнику. Але з чого починають діти в 4-му класі? Це вони починали вивчення історії. І я вам зараз зацитую, з чого ж дітки починали вивчення історії. Отже, перше, тут вступ. В усіх підручниках ми знаємо, якийсь є вступ, де пишуть, дорогі діти, ви зараз підете в чарівну країну знань. Радянські совкові, совку першокласники, вони, наприклад, буквар починали з віршика, де було написано, що Ленін теж колись буквар вивчав. Мабуть, малося на увазі, що дітки, навчи теж читати і писати, і цього вам буде досить, щоб зробити світову революцію. А тут вивчення історії. Отже, з чого воно починається? Вступ до вивчення історії починається розділом «Наша батьківщина СССР». І далі розповідається, що йшла Велика Вітчизняна війна, радянська армія наступала, танки прорвалися у тил фашистських військ, але тяжко поранений боєць Юрій Смирнов потрапив в полон. Скільки російських танків іде у наступ? Куди спрямований їх удар? Запитує фашистський офіцер. Зараз часто питають, чому ви нацистів називаєте фашистами, тому що в історії це вчили. А я ще хочу звернути увагу, що наша батьківщина – то СССР, але в наступ чомусь йдуть російські танки. Де була тоді Російська Федерація і чому російські танки раптом йшли у наступ, невідомо. Але потім пройде 40 років і будуть казати, що русські, наші діди воювали, росіяни. А де вони це взяли, коли воював Радянський Союз? А з підручника. І що ж відбувається далі? Що треба дітям сказати в 4 класі? Це 10-11 років, дітки, щоб вони зрозуміли, що таке історія. Комсомолець мовчить. Звісно, якщо людина там десь воює, і вона Юрій Смірнов, то вона комсомолець. Ударом кулака фашист повалив Юрія на підлогу, важким підкованим чоботом з розмаху ударив його в поранене плече. Комсомолець мовчав,
він стерпів нелюдські муки, але не сказав ворогові нічого. Він знав, що вмирає, захищаючи батьківщину. І батьківщина не забула свого вірного сина. Уявіть собі, що діти прийшли вивчати історію. Зараз в українських школах часто критикують, що «Ой, Боже, мій, сучасна українська школа, там багато якогось страждання, мук, жертовності». Та я прошу, прошу, ви в совку не вчилися. Перше, що в 10-11 років треба прочитати про історію, це те, як нещасного полоненого б'ють ногами в поранене плече. І потім кажуть, що там не було ніяких страхів, нічого жахливого. Багато чого в совковій школі – це були історії про те, як людей мучать, катують. І це вважалось наша історія, що там когось б'ють, мучать, катують. Діти вивчали це в подробицях. Кому де зірку вирізали? Скільки разів водили Зою Космодемьянську по морозі? Як роздягали Уляну Громову перед тим, як почати тортури у тому Краснодоні? І вони їм внушалося, що найкраще, що вони можуть зробити, це отак героїчно, як Уляна Громова, як, значить, оце Юрій Смірнов. Я навіть пам'ятаю вірш Тичини, який ми вчили в тому ж таки четвертому класі. Там. А Чайкіна, як вмерла Ліза, а як Матросов Олександр, виховуй волю із заліза, душа ж хай буде Олеандр. Я тоді не знала, що таке цей Олеандр, прости господи. Я довго жила і поки дізналася, що це вазон якийсь гарний, але отруйний. Але те, що треба було вмерти от красиво, на це, власне, було спрямовано виховання в совєтській школі, що, дорогенькі діти, ви зараз учіться, Леніна вчіть в усіх підручниках, партію вчіть в усіх підручниках, навіть задачі з математики, там десь було про ці партії і з'їзди. Вчіть географію, там теж буде про це все, бо ж вам треба завойовувати. А коли прийде час, треба діти стати, як родина скаже, і віддати своє життя за цю родину. Оце був такий компонентик, який я винесла з навчання в совковій школі. Ну, але це був зміст, так би мовити. А форма, що було з формою? То тут мені просто, у мене починається щось таке трясіння, я зразу уявляю себе в цій сукні незручній, яку дуже важко випрати, яка заносилася до лоску, тому що в СССР треба було прийти у формі, і ця форма була однакова для всього СССР. Десь, може, була якась експериментальність і чуть-чуть було краще, але абсолютно більшість ходила, дівчатка ходили в таких коричневих сукінках, і до цієї сукінки треба було пришивати комірчик біленький, і отут на чохли теж треба було пришивати такі білі чохлики нашивні. Ну, зрозуміло, що коли дитина з цими комірчиком, хлопчики теж підшивали комірчики, і з цими чохликами білими приходить у школу, і вона тільки раз шурнула, і цей чохлик чорненький. І фактично наступний день ще можна було поносити, а потім ці чохлики знімались, пришивались другі, пралися, знову пришивалися. І це була безконечна історія. В початковій школі цим займалися матері. Можете собі уявити радість радянської жінки, коли вона після роботи, комсомольських зборів. Моя мама часом приходила з роботи, могла в 10 вечора прийти, вона була викладачка педучилища. І ще їй треба випрати ці, значить, чохлики і пришити, попрасувати і пришити. І я пам'ятаю, в мене було десь в другому класі якийсь такий випадок, коли я забула мамі сказати, що треба пришити ці чохлики. Бо мама мені казала, ти нагадуй, що треба пришити ці манжети. Манжети називалися, я кажу зараз чохлики. А то, ну. І я забула. І я вранці збираюся в школу, і мама каже, Боже, брудний комірець.
Ну все, це був, звісно, ну кінець світу, що дитина піде в цьому платі, а плаття, я вам прошу сказати, воно могло випратись десь раз на чверть, бо воно фактично, в СССР був тільки один вихідний у школі, тобто ми вчилися і в суботу, і треба було, щоб це плаття могло висохнути, воно одне було в більшості людей. Я тільки одну знаю свою подружку, яка мала два цих плаття, я мала одне. І мама каже, Боже, не можна йти з тими брудними. Значить, вона мені зняла ці манжетики і зняла цей комірець і каже, як ти мені не сказала, іди так. І я, бідолашна, пішла в цю школу, і в мене було таке враження, що я не знаю, ну, я продала родину фашистам. Тому що я прийшла в школу, і в мене не було нічого білого. Я думаю, ну все, зараз мене звідси виженуть, вчителька мене скаже, йди геть. Ну, вчителька промовчила, вона, видно, зрозуміла, що там щось сталося таке, що вже не треба цю дитину чіпати. Але потім я прийшла додому, і пришили мені ці чохлики. Ну, але разом з тим я хочу сказати, що це була така уніфікація, і багато матерів, багато дівчаток і хлопців, вони намагалися щось з цією формою, з цим мундіром зробити. Оце ці хвартушки, які деякі не дуже розумні дівчата зараз вдягають на цей останній дзвоник чи 1 вересня. Намагалися щось зробити. Воно було дуже поганої якості. Воно було запране, якщо біле, а на кожен день це був чорний цей фартух. От, намагалися гачком вив'язували ці комірчики, щоб було гарніше. Я в старших класах кнопки пришивала, щоб вже не пришити кожен раз, а на кнопки вчепити. От. А мама мені пошила такий фартух з мережевцем чорний. Вона теж дуже довго над цим сиділа ночами, ну, щоб дитина була якась більше схожа на людину, ніж в цих шкільних фартухах фабричних. Але це теж не схвалювалось. Газета «Комсомольська правда», вона писала такі розоблачительні статті, де вона писала, що є там такі діти, які забили, значить, об робочих принципах і так далі, і вони заказують форму в ательє і шиють її на замовлення. Тому це вважалося дуже погано. Правильно було купити оте страшне і ходити в ньому в школу. Оце те, що я перше згадала, коли я думаю про совкову школу. І я думаю, колеги, прошу ваші прекрасні історії, що у вас було. Прошу, Лариса, я думаю, що у тебе було не менше гарних. Оскільки ми зачепили тему такого шкільного кадрового, в мене зараз, скажімо, виникла паралель, що воїни Совєтської армії мали святий обов'язок, окрім служення родині, підшивати також комірці. І вони підшивали свої комірці, тоді не було липучок, це такий величезний подарунок людству. Це, ну, хто б ще підшивав комірці, слава Богу, вони народились, коли вже комірці в більшості не треба було підшивати, певно. Але така свята паралель між шкільною формою і військовою формою, вона зараз дуже яскраво стала. У мене було щасливе дитинство в цьому плані, тому що моя бабуся шила, і вона мені пошила такий чорний глухий фартух, який засібався ззаді наглухо, не було видно плаття, і я могла іноді носити джинси, але мене постійно валили, що я якось не так одягнена. Хлопці, відшивання цих комірців, відшивання... Ларис, дуже погано чути мені. Я не знаю, чи всім, але в мене переривається звук. Ага. Наче я не бачу тут проблем, тут тестую. Платі було вибрати набагато легше, в принципі, воно легше сохло, ніж той піджак. І десь вже під Новий рік шкільні піджаки хлопчачі виглядали дуже, ну так, пам'ятаю, там та підкладка, вона називалась клеєва, йшла пухирями, кармани, кишені були відірвані, і хлопчики ходили більше, ну так, менш охайнішими, ніж дівчатка. Тут я можу, тут такий гендерний дисбаланс. Мамам хлопчиків було важче.
Зараз я бачу, теж перед 1 березня, коли мами шукають оті фартушки чи однакові піджаки, і воно мене дуже так флешбечить у моє минуле, і я так думаю, що великий крок людства, українського людства буде вперед, буду вважати, коли 1 вересня не буду бачити в стрічці новин, оті пости з шаленими пошуками форми. Дякую, Лариса. Воно трошки, може, шипіло, але я думаю, що можна було там почути, що щастя мати бабусю, якщо в когось була бабуся, то вона могла зробити трошки кращу цю шкільну форму, а якщо комусь було щастя мати синочка, то це було ще додаткове навантаження, тому що те шкільне, його дуже складно було, шкільне для хлопчиків складно було випрати. Але я ще згадала, що для хлопчиків ще був додатковий бзік. От Лариса згадала, що комірці в армії це підшивають, але для хлопчиків був додатковий оцей бзік, оці, значить, зачіски. В принципі, до дівчаток було менше вимог щодо зачісок. От я тільки в одній школі зустрічала таку вимогу совєтській, що треба було в буден день ходити тільки з чорними стрічечками або темно-коричневими стрічечками. Ну, це було, дитина прийшла в школу. От хлопчиків, до них дуже суворо було, щоб, Боже, борони, в них не відросло це волосся. Треба було без кінця ходили і перевіряли, як вони постриглись. Може, Вітя нам поділиться хлопчачими спогадами. Було щось таке у тебе? Ой, люди добрі, що я вам можу сказати? Я почну з дитячого садка. Мені було 3 роки. Це була зима. Було темно, і мене хтось вів до дитячого садка. Зустрічає нас мужчина, який був другом нашої сім'ї, і в мене питає, куди ти йдеш? А я йому відповідаю, я не йду, мене тащуть. Оце все, що я можу сказати і до дитячого садка, і далі до школи. Чесно кажучи, там 1-3 класи я був відмінником. Мене взагалі нічого не гребло. Батьки казали, ну от 5 з плюсом, це твоє. Уже в 4-му класі, по-перше, мене почало напружувати носіння удавки. Так ми називали піонерський галстук. Тобто ми йшли до школи. Школа була на Москалівці, там в кінці. Вулиця Примакова, Шекспіра, потім просто Примакова. Примаков – це этот, видатний троцкіст, якого Сталін шльопнув в свій час і правильно зробив. Ну, це красна... Коцюбинського зять, так? Михайло Коцюбинського зять. Я пам'ятаю, слухай, їх там стільки було зарази тієї, що... Ну, я пам'ятаю, на жаль, в сім'ї не без... Да, і от, значить, вулиця Примакова, в кінці 120-та школа, і перед нею був такий будиночок. Ну, вона так в кутку була. І от коли ти доходиш до будиночка, треба було швидко пов'язати от цю удавку, а потім, коли ти виходиш назад, швиденько от за цим будиночком її зняти, засунути кудись в кишеню, щоб цього ніхто не бачив. Ну, ви знаєте, я тут недавно написав, що совєтська школа – це курс молодого совка. От перший раз я це відчув на рівні 6-го класу. Чи ні, 5-го. У нас прийшла така класна руководительниця Алла Карповна. Це прелість. Це от що таке зразковий Френкенбок совєтської школи? Ну, 5-й клас. Ну що, дітям там хто в космічні ракети, хто ще в щось грається, який їм чорт. Комуністична партія з її 20, не пам'ятаю, яким з'їздом. І от вона почала нас строїти, муштрувати і так далі. Потім я звалив в іншу школу, тому що батьки переїхали, і там була напівспортивна школа така, там більш вільні нрави були. Там менше було цієї комуністичної зарази. А потім батьки мене оприділили в школу номер 27 фізико-математичну. Така от була школа, де я провчився 7, 8, 9 клас.
Там з цим взагалі було більш-менш нормально. Уже і до форми не прискіплювались, і... А до зачісок, до волосся, до волосся. Слухай, це вообще капець. Я терпіти не міг стригтися. Батько, він моряк, пройшов війну на тих океанській флоті, і він стригся дуже коротко і мене, значить, привчав до цього. Ну я терпіти не міг стригтися, не міг. І ще з дитинства. Я ще не знав, що таке рок-н-рол там і так далі. Там хіпі, панки, шманки. Не терпів я цього. І почалось НВП. Начальна воєнна підготовка. І там же ж все повинні бути підстрижені. Що ми робили? Ми, значить, перед НВП всі ж намагалися мати нормальний хайер, як тоді казав. Да? Ми, значить, бігли в вбиральню з цими чесалками, щиро намочували голову, так зализували її, щоб, типа, ну, значить, от було хорошо. Потім така ж фігня була в університеті. Нічого не те саме. Тобто, Оксана, ти права. Людей готували до смерті. Причому бодра, жизнерадосна. І все. І все. А взагалі, по-моєму, Наталія колись писала, що у неї був один день великого щастя, це коли закінчилася та школа. В мене, можна сказати, так, теж. Я був радий, що завтра не треба туди йти. До речі, в плані історії, після 27-ї я її збирався закінчувати. А от на зборах по НВП так вийшло, що ми сиділи втрьох з хлопцями і курили під деревом. Мене впіймав воєнрук. У нас було три Івани на школу, їх називали дуби. От Іван, котрий воєнрук, Іван, котрий директор, і ще якийсь, якого я вже забув. Ну, три дуби на всю школу. І от один дуб посилає мене до іншого дуба і каже. Другий дуб, котрий бульба. Іван Федотович. Каже, ну, знаєш, от або ти сам кудись підеш, або я поговорю з твоїми батьками. Бо це недостойно для совєтського школьника, і взагалі я тебе терпіти в своїй школі не можу. Ну що, я, недовго думаючи, агітую своїх батьків, що в мене за 9 клас атестат не дуже шикарний, можу не поступити у виш, а це, не в армію жити. І кажу, давай я перейду в 120-ту школу, з якої я почав. Перебігаю, через дорогу, вони там поруч практично знаходяться. Перебігаю, спілкуюсь там з тим самим, тодішня директорка, вона мене згадує, бо я колись був відмінником, все хорошо, мене туди забирають, і все. І батьки так і не знали, що мене де-факто виперли з фізмат-школи за куріння. Нічого, я отримав свій атестат. І розважався, тому що мені вчитися в 10 класі було не треба, я все знав. Та ж директорка, вона у нас хімію викладала, вона просто дивувалась, як це можливо, тому що інші мої однокласники, з якими я починав вчитися, слава Богу, ніхто до того часу не помер, як так? Ми їх вчили 10 років, ти приходиш і ледь не за мене розказуєш, що тут має бути. От, атестат я отримав. Оскільки я людина нерелігійна, то не перехрестився, але отримав незабуваємо удовлетворення від того, що цей кошмар кончився. А всі думають, чого це було таке свято, цей випуск, да, останній дзвоник. Да. Тому що на випускному вечорі офіційно давали дітям випити.
Ну, там еще потрахаться в кустах, это ж тоже святое дело. Уже курить разрешали, ну все, ну, короче, взрослая жизнь, начинается взрослая жизнь. И, ну, самое главное, что завтра ты не побачишь этого Цербера, эту Франкенбок, а я її задрачував цілий рік, бо мені робити іншого не було чого. Ну, таке от. Короче, это дійсно, короче, це продовження. Дякую, Вікторе, і я бачу Лариса. У нас хоче щось продовжити. Давай, Лариса, тримаємо кулачки за інтернет. Може, ти вимкни відео? Вимкни відео, буде кращий зв'язок. Попробуй. Давайте я попробую так. Може, так і буде, а поки почну говорити. Прекрасний стосовно зачисток хлопчачих. Почну з лінійки, уніфікація. Всі мають стояти по ранжиру, конкурси строю і пісні, політінформації, шкільні меми. Думаю, ще будемо говорити. Ларис, скажи, я думаю, молодь не знає, що таке конкурс строю і пісні. Хто це мав там строювати і щось співати? Ми трошки пізніше. Давайте потримаємо інтригу, а я закінчу темою хлопчачих зачісок. Лінійка в школі, де я вчилася. Володимир Миколаєвич Кудим, директор, викладач англійської, так в ньому все це вживалося. Спочатку крок вперед робили всі хлопчики, і він дивився, чи всі гарно підстрижені. Хто був підстрижений, на думку директора, якось не так, їх ставили в окремий стрій, попереду ставили горніста і барабанщика, і він через все місто вів в перукарню хлопчиків, які неправильно були пострижені, стригтися. Потім, ну, в цей проміжок дівчаток ставили вперед, і дівчатка знімали прикраси. Або вони йшли також строєм вмиватися, на кому були якісь сліди косметики. Власне, до конкурсу строю і пісні. Нас готували захищати родину, тому що, крім того, що клас був перший А, перший Б чи десятий Б, він був імені якогось молодого героя. Ларисочка, це не клас, а це був піонерський загін в кожному класі так, імені так, якогось так, стражденного так, героя. Він був піонерським, клас був піонерським загоном імені когось там, хто прийняв мучення, мученичку смерть, ти вже про це говорила, і до якихось таких свят Дня Перемоги, ще якогось свята, діти мали вийти в якійсь єдиній формі, там ще одягали таку, скажімо, головний убор називався чи пілотка, чи безкозирка, чи ще щось там на голову. Ще форму прикрашали додатково також якимось безглуздям. Діти мали йти строєм в ногу і співати якусь пісню. А пісня також була патріотична. За столом з червоною скатертиною сидів фізрук, воєнрук, директор школи, іноді хтось з райкому комсомолу чи партії, і визначало, який клас крокує найкраще. Класу давали грамоту, показали, що вони от найкраще йдуть в ногу. Сенс оцього заходу мені не зрозумілий. Був тоді, страшно було стидно. Якщо справді страшно було стидно йти розмахувати руками, потрапляти в ту ногу, волати ту пісню. І, власне, тут, певно, ми, Оксанка, є у нас такий прекрасний герой Петрусь. Певно, він до речі, би сказав про ту пісню, так. От він я таке розкажу, тому що воно дуже лягає в контекст. Дитина, яка не вписувалась в совєтську школу, я працювала в піонерському таборі, діти 6-8 років. Петрусь – руда, така мідно-руда дитина, яку я 2 місяці проводила за руки. Це в Євпаторії, табір «Юний Ленінець», день антифашиста. І мої діти 6-8 років вчать бухенвальдський набат. Вони стоять хором. Ларис, а ти хоч кілька скажи, що там люди міра на минуту встаньте. Ну, зараз я ж бо зараз народ не знає про що. Чекай, Оксанка, зараз я до того дійду. Тут історія прекрасна. Музрук в таборі, піонерському таборі в Криму. Тьотя Гітлер, в неї величезний бюст. На бюст вона викидала акордеон. І мої діти 6-8 років. Бувати, люди міра на минуту встаньте,
І другий голоси: «Встаньте, слушайте». І тут Петрусь, він в нього він такий голосистий був, він десь всередини хору на карачках і до мене в зал. І сів і так притулився до мене. А я ж маю, ну, розуміючи це все безглуздя, я маю щось сказати йому, що він має співати. І кажу: «Петрусь, а чого ти не вчиш пісню? Така гарна пісня». І він мені каже дуже важливу, каже: «Ларісочка, а де я в селі в себе буду її співати? На випроваженні чи на свадьбі?» От, і якщо взяти ще піти вперед, Вітя просив нас згадати свій досвід не тільки школярок, а й мам вже в постсовєтській школі українській. Мій син на уроці музики перед Днем Побєди відмовився вчити совєтську пісню якусь. Йому написали в щоденнику. Я мала переписку з вчителькою музики, що ми не співаємо цих пісень вдома і прошу дитину не напружувати цими піснями. І ой, ти знаєш, я згадала, от я до того просто скажу, теж ти сказала про цей бухенвальдський набат, там же ці в'язні концтабора мали щось говорити. А я згадала, що я досі пам'ятаю вірш, який я читала на якомусь вечорі клубів інтернаціональної дружби, і на тому вечорі на хвилиночку були студенти з Афганістану, які навчалися в СССР. Це був 86-й рік. І я там читала вірш, я його дуже довго вчила і мала прочитати так виразно прочитати. І це був вірш про те, як жінка йде по вулиці і знаходить вбитого хлопчика, вбитого сина. І значить, ця авторка цього вірша, вона так казала від автора, що я не знала, де мій мальчик і що з ним случилось, тільки горькі сльози над сином чужим проліла. І поджигателі вой, вам, наверное, не приходилось із-під груди камней извлекать дорогі тіла. І я зараз оце сижу і думаю, який сенс був дитині в 16 років змусити її вивчити оце таке страшне, нелюдське, і щоб вона зверталася до поджигателів воїн. А уявіть собі, що тут сидять оці афганські студенти, які були такі прорадянські, бо вони вчилися в СССР із таких партійної номенклатури афганської, де, власне, радянська армія займалася тим, про що я в цьому віршику розповідала, де вона по ходу знищувала і мирне населення, і фактично спровокувала в цій країні те, що той конфлікт, який триває досі, який ніяк не може закінчитись, і при якому страждають багато дітей, жінок і взагалі мирних людей. І я думаю, це просто нас от як з дитинства вчили в цій школі, що головне – облічать врага. Головне – розказувати про поджигателів воїн. І жодного разу не треба говорити про помилки, які робляться в нашій державі. У нас була вже якась така тема про помилки, то я хочу сказати, що я не пам'ятаю, щоб ми десь так поглиблено розбирали якісь такі, скажімо, помилкові рішення радянської держави чи партії, Боже борони. Десь там чуть-чуть згадували, що бувають перегиби, але так особливо на цьому не акцентувалось. І я пам'ятаю, коли в школі ми мали вивчати культ особи Сталіна, а це був якийсь 85-й теж рік, вже ближче до перестройки. І в підручнику було на двох сторінках щось там про культ особи написано. Вже Сталін в 70-ті роки він повернувся на екрани, він там всюди був, воєначальник, все, це все, що ми там про нього знали офіційно. І наша вчителька історії прийшла, і вона каже: «Дітки, я вам зараз розкажу, як воно має бути, але знайте, що вдома вам можуть розказати інше». Ну, тому що це така неоднозначна ситуація. Все-таки послухайте те, що я вам розкажу. І я це дуже запам'ятала, тому що це був якийсь такий вступ, що було зрозуміло, що ця вчителька сама не знає, як нам треба це розказувати. Тобто вона якось старається, але в неї не дуже виходить переконати дітей
повірити в те, що вона буде зараз розповідати. Хоча в більшості на всіх інших уроках ця вчителька історії, вона дуже переконливо розказувала, чому Радянський Союз напав на Фінляндію, тому що Фінляндія в 30 кілометрах від Лінінграда була. Ну невже ж можна витерпіти, коли до кордону 30 кілометрів не почати війну і не відвоювати більше території в одній країні? Ну це вона прям так обурювалася щиро, що ми разом з нею вірили, що це хороша приключка до війни. Отак, ну, промивали мізки практично всюди і на всіх уроках. Але я ще хочу нагадати, запропонувати вам тему, колеги, чи у вас був такий досвід різних псевдогромадських організацій. Я пам'ятаю, що ми з першого класу збирали якісь гроші по 10 копійок. От на відміну від сучасної школи, де вчитель не може нічого збирати, це все батьківський комітет і там конфлікти через це, в СССР збирали діти. От буквально з першого класу визначали: Катя, збираєш всіх по 10 копійок на товариство охорони природи. Потім було товариство охорони пам'ятників, Красний Крест, ДОСАФ, ще якісь організації, яких ніхто не знав, не чув, але всі слухняно здавали 10 копійок, 20, 30, потім починався комсомол з членськими внесками. Я не знаю, чого піонери нічого не здавали. Це був явно Оксанка, а у вас була така тема, коли потрібно було в школу принести, наприклад, склянку квасолі або по 5 картоплин? І коли я скажу, круче в нас було. В нас в школу ще приносили зелену масу. Ти знаєш, що таке зелена маса? Це треба було чи трави, чи гілок насмикати, щоб потім якимось коровам переносили. Зелену масу в Липовці в школі щось там таке носили, я не дуже пам'ятаю, тому що там в гаражі шкільному якийсь час чомусь були кролі, була якась програма. А оту квасолю і ті картоплю нам тоді казали, що це якимось дітям в Африку. І вони мають, я зеленого уявлення не мала, я собі фантазувала, як та квасоля попиляє в ту Африку, чи літаком, чи великим якимось кораблем. Але чомусь я не запитувала. От знаєте, ознака совєтської школи, ще я періодично думала, не запитувати. От сприймати оцей треш так, як воно є. Іноді я додому приходила, і от в мене такий, одна з моїх історій, що мама попросила в школі то не запитувати, про блокадний Лінінград. Я все домагалася в своїх домашніх, як так, щоб не могли привезти продукти, а оборонна промисловість працювала наповною. І коли я вдома запитала, то в школі я не запитала. Мене батьки попросили в школі то не питати. Не задавати то питання. Абсолютно сходиться з моїми спогадами. Але я не про совєтську армію, не про блокаду Лінінграду. Я просто хочу підтримати тему Оксани про так зване позакласне виховання. Знаєте, було позакласне виховання. Да? А ще про піонерські концтабори. От це вже було. Єдине, що там не давали піки і макети автоматів. А все інше там було. Зарніця, шмарніця. Ну і в школах були зарніця. І в школі я вам скажу, чому не давали макети автоматів. От я ж бігала в якомусь класі шостому з цим автоматом. Причому для цього мені в дитячому мірі купили цього автомата, який тарахкотів. Бо всім сказали прийти в школу в шостому класі з цим тарахкотілим автоматом. І ми прийшли військові цій гімнастерці з цим автоматом. І побігали по лісі, бо ж зарніця. А на другий рік ми знов питаємо, коли ж ми будемо з автоматом бігати? А нам кажуть: діти, заборонили вам бігати з автоматом. А знаєте чого? Бо якісь іноземні кореспонденти, дай Бог цим людям здоров'я, хай живуть добре. Вони сфотографували цих дітей з автоматами і десь написали, що Радянський Союз готує дитячу армію. І чогось в СССР це сприйняли, що не треба давати повод для цього самого, і по всіх школах дали таку резолюцію, що більше діти не бігайте в воєнній формі, не бігайте в війну, не грайте в військовій формі, не бігайте по лісах з автоматом. І на жаль, прекратилась ця зарниця, і я от не награлась.
Давайте, от Наталя до нас підключилася, да? Давайте дамо їй слово про розпущену дівку. Привіт, привіт. У мене улюблена розповідь зі школи, яку я забадала всіх знайомих. Це у мене природне кучеряве волосся, що якимось чином не було неправильним для совєтської школи. Тому що в совєтській школі дівчинка мала, щоб волосся було зализано і туго, отак от що-то, ну я навіть не пам'ятаю, як це називається, ну от це було правильно. І ну десь, здається, там з 8-го чи 7-го класу у нас була вчителька української мови, абсолютно епічна, моя улюблена, значить, герої купи оповідань, Ганна Григорівна Мигуля, народна артистка, в сенсі артистка народного хору, вона сама так називала. І от вона мене, і ще кілька дівчаток, у неї там щось, ну, стукала в голову, вона тягнула нас в вчительську, пісочить за неправильний вигляд. А там різні були різні причини, а я була: ти розпущена дівка, бо в тебе розпущене волосся. А у мене волосся, воно натурально курчаве, тільки зараз, 56 років. Я дізналася, що для того, щоб воно нормально вообще було, його не можна розчосувати. В принципі, його так от, оце треба робити, щоб воно нормально було. А це жах, природне курчаве волосся в совєтській школі, це було реально жах. І ідея була в тому, що я мала от це от все як-то отак, от і ще краще в косу, і що-то, і ще і коса, і за, коротше, от ці от сумасшедші вчительки, вони намагалися контролювати зачіски. Бо у мене я була розпущена, значить, дівка, у мене природня, отак от торчить волосся завжди. А у іншої дівчинки була хімія. Ну і це ж нельзя, це ж вообще, ви що, хімія, це ж, як це сказати, це капіталістичні цінності, що ще, а ще вона фарбувала волосся, це було жахливо абсолютно. І ще одної дівчинки, значить, були сережки. Это тоже нельзя. Ну как это? Еще и золоті, это ж пропаганда чего-то там, я не знаю чего. И вот нас у четвертой, я уже не пам'ятаю, что конкретно было, она нас в четырех тягла, значит, в учительскую. Это было дуже смешно. Нам, ну, мені принаймні, это було уже не то, що не страшно. Это реально смешно. У мене була задача, значит, ну, морда чайником і не ржать. Мене тягали за те, що я носила окуляри, зараз це модно, знову такі покриття, як дзеркальні. А тоді це й не продавалося, але мій дядько працював в лабораторії, де наносили таке покриття, і тому у мене завжди були такі окуляри. Ну, я додумалася, я пішла до окуліста, взяла довідку, що мені треба ходити в таких, значить, окулярах, від мене від це саме. А ще, значить, я ходила, як тільки от про ту форму, це жах. Я можу розповідати цю купу жахів, про яку Оксана згадувала, значить, цю форму, але як тільки у нас почалася НВП, це саме навчальна воєнна підготовка, то можна було і варто було на НВП ходити в рубашках типу хакі. Ну, такі от, як зараз, ну, такого, захисного кольору. І я як одягла цю рубашку. Наталка, я скажу, що не можна було. Це не можна було, а це треба обов'язково було, да. Але, обов'язково треба, да, було. Але треба було, по ідеї, тільки на НВП перевдягатися. А я як вдягла, так я не знімала, я в ній все время ходила. І мене спочатку намагалася от ця от сумасшедша, значить, вчителька пісочить, що це я в такій рубашці хожу на нормальних уроках, на що я робила морду чайником і говорила, якщо завтра війна. Наталка, ти знаєш, у нас в дні НВП теж всі ходили в цих от блузах, воно блуза називалось. Мені мою блузу подарував мій дядя Гриша, майор медицини Совєтської армії. От, вона така смішна була. От, і всі ходили, от принаймні в тих школах, де я вчився, 27-120, ми всі цілий день в тих блузах ходили. Да, і ще треба було касамольський значок чіплять на ту блузу. Обов'язково. В кого не було, ну, це гауптвахта. Ну, в школі її не було, ну, таке діло. Да, і ще, згадайте про чехарду з ручками. Як заставляли міняти ручки?
О, да, да, це було шикарно, розказую. Значить, 72-й рік, перший клас, я пішла. Ми писали пір'євими ручками, якісь чорнильницями. Опускають, ну не засратися було неможливо, це був жах. В той момент вже існували і автоматичні так звані ручки, і кулькові ручки. Ні, нельзя, тільки такими. Другий клас, 73-й рік, все, вже, значить, змінилося щось, ми вже не в чернильницями, а вже так званими автоматичними ручками. Це ті, в які, значить, ти набирав чорнила і писав пером, але з набраними чорнилами. Проходить рік ровно, третій клас, 74-й рік, все, значить, все перейшли на кулькові ручки, вже тими нельзя, взагалі ніяк. Але можна такі синіми ручками кульковими писати, не дай Боже не писати чорними, чи червоними, чи зеленими. А тоді була дуже модна ручки, в які 4 стержня вставляли різного кольору кулькові, і ходити з ними. І, значить, для того, щоб діти, не дай Бог, не подумали малювати червоним чернилом, забороняли ці багатокольорові ручки. А через пару років дозволили, тому що треба було червоним щось підкреслювати. Ну, але не дай Боже, з феном не брати. Тому що дивись, червоний колір – це був колір вчительші. Вона чоркала, вона ставила оцінки, вона записувала в щоденник. Потім дозволили писати і синім, і чорним кольором пізніше. Вже можна було писати і синім, і чорним кольором, а от зеленим – ні-ні. А, значить, коли вже ми писали шариковими ручками, тоді заборонили фломастери. Ну, чому, я вже не пам'ятаю, але факт, що нельзя було, не дай Боже, фломастерами. Ну, десь на рівні 8-9 класу вже розрішили, вже можна, не просто можна було, а треба було конспектувати і підкреслювати, значить, жовтим фломастером щось. І це все за життя одної дитини в школі. За 10 років. Що дуже цікаво, що дуже багато моїх одноліток про це не пам'ятають. Вони, коли я їм нагадую, да, вони згадують, але вони забували. Заборонили, значить забули. Заборонили, значить забули. Лариса, будь ласка. Справа в тім, що знову до уніфікації. Моя улюблена тема. Дивіться, як вели ми зошити? Обов'язково написати зеленим. Там синім, там всі пишемо фіолетовим, відступити 2 стрічки чи 4 клітинки, за полями не виходимо. І півуроку в тебе такий треш, щоб раптом не написати в тій лінійці, яку треба пропустити. Раптом не заповнити отой квадратик, оту клітинку, яку потрібно пропустити. Від цього напряму залежала оцінка учителя. Від того напряму оцінювали твої знання. Не чи правильно ти розв'язав задачку, чи правильно ти поставив кому, чи передав ти сенс того завдання. Головне було пропустити чи не пропустити оту клітинку. І я пам'ятаю, що отой мої переписування, я щось була таким в якийсь час перфекціонізмом, поки мене не попустило. Я рахувала клітинки, я рахувала лінійки. І, скажімо, сенс цієї школи, я пам'ятаю, навіть коли вже вчився мій син, також було дуже важливо колір оцієї ручки, пропущені клітинки, в чому був такий надзавдання. О, Наталка тут навіть знайшла доказову базу для кримінального процесу в Гаазі проти совєтської школи і тяжкого його наслідя. Певно, цей зошит буде дуже важливим. Ось, дивіться, дивіться, як воно виглядало. Дивіться, от дивіться, я потім вже на YouTube це зроблю. І от ці от виправлення, бачите, от як це все виглядало, щоб кожна клітинка. Ну, на жаль, воно так і залишилось. Ті відступі 4 клітинки, потім 2. І це той шмат совка, з яким зараз мій син в перших четвертих класах був. Оці клітинки, оця форма для контролю, тому що це контроль власне особистості дитини. Він залишився, він нікуди не подівся. Але знаєте, що я ще згадала? Я ще згадала ще один ужас совкової школи, Оксана, за яким дехто дуже шкодує. Можна секундочку? Оксанка, поки інша тема не пішла, можна
Ти просто сказала дуже зараз важливу річ, тому що між нашими синами, скажімо, фактично шкільний курс різниці. Я згадала, коли я навчалася в інституті, залишалось 10 років до наступного тисячоліття. І одна з викладачок сказала, а як ви собі, ну пам'ятаєте, модно було, тема «Школа третього тисячоліття». І я собі подумала, 10 років, певно, як я пам'ятаю школу назад, 10 років до школи майбутнього. І я сказала тоді крамольну штуку, що певно буде так само, школа так швидко не зміниться. І зараз ти сказала про ті відступи, і вже стільки років, коли я закінчила інститут, і знаєте, така печаль, що ми тягнемо цей савкову цю торбу в новій українській школі, включаючи всі меми, а голову ти вдома не забув, на маму свою будеш кричати, лісорук і так далі. Ми не можемо позбутися, ми тягнемо цю страшну торбу. І хто нас слухає, розкажіть ще, звіримо карти, що ми тягнемо в то, ну і зрештою в своє життя. Ну, я скажу, що ми не потягли звідти. Оце, про що я хочу зараз сказати, це я щойно подумала. Ми не потягли, що в СССР школа вона була одночасно медичним закладом для дітей. І от коли дитина приходила в перший клас, то вона якби, держава далі опікувалась її здоров'ям. І всі там щеплення робили. Оце сидиш на уроці, сидиш, раптом заходять дві тьоті в білих халатах, все, познімали всі штани, зараз будемо робити уколи щеплення. Від чого те щеплення? Чого їх батькам казати? Нікого це не цікавило. Не було взагалі в принципі такого, щоб хтось відмовлявся чи когось питали згоду. Всім вкололи, все, вийшли. Через два дні прийшли, провірили. Прекрасний варіант був, щоб приносити кал в коробочки. Оце було чудесно. Коли в класі в куточку стелили якусь там клійоночку, і на неї всі до з першого по п'ятий клас, це було в шостому класі вже не носили. Бо в п'ятому класі вже ніхто не хотів приносити. Хто це в п'ятому класі, взрослі люди, буде в школу таке носити. І приносили в цих сірникових коробочках, і це туди складали, і приходила медсестра, і, значить, рахувала, хто там приніс, хто не приніс. І медогляди. А ще був зубні ті, які приходили, зубні лікарі. Да. Медогляди взагалі всі, коли, значить, великий актовий зал, тут сидить невролог, тут сидить хірург, і ходиш по п'ять людей, напівроздягнені або роздягнені, ходять туди-сюди. Ну, стоматолог – це віддільна тема. Ну, а стоматолога можу розповідати, але я думаю, що це на наступний раз. Я на кінець скажу це страшно. Про огляди гінеколога в школі. От як вони ці огляди робилися? Це ж перший візит дівчини до гінеколога. Ну, по-перше, я так розумію, що адміністрація дуже хотіла знати, хто там що. Тому що це вважалося, що це перевірка на дівственність. І як вони робили? Знову заходять 5 дівчат, і процедура в нас була така. Була кушетка, треба було зняти з одної ноги колготки, трусики, там, ну і чоботи, з одної ноги. І оце ти, значить, стоїш, на одній нозі в тебе все вдягнено, збоку висить штанина з другої ноги, потім ти лягаєш на цю кушетку, розсовуєш ноги, і тьотя в рукавичці в тебе там що-то мацає, непонятно що. Потім минуточку, вона йде, миє цю рукавичку під умивальником, таким от рукомийником механічним, і ти виходиш, а вона мацає другу дівчинку. Оце була радянський огляд підлітків гінекології. А зубний лікар, коли приїжджали, зубний кабінет прямо розташовувався в одному із, значить, підсобок, причому у нас маленьких таких, повністю з усім. Значить, яка там, блін, якась була типу стерилізація. Ну, щоб ви собі уявляли, от ці всі погані зуби нашого покоління і в старшого, це від цих безумних зубних кабінетах по школам. А у
мене ж, ну, і прізвище якось так, таке, Зубар. І, ну, чомусь я любила. І тому я любила прогулювати уроки за будь-якої причини. І я домовилася, значить, якимось чином зубним лікарем, що я буду їм допомагати. А їм було просто скучно, щоб хтось тріпався. Ну, і там подати там інструмент чи що, знаєте, тому що вона одна була. Вона, лікарка була без асистентів. Це от як зараз виходите, ви рідко бачите, значить, без асистентів. А тут без асистентів. А я сижу, значить, я приходжу, сижу, їй щось говорю. І з часом вона мене почала допускати до зубів дітей. Подумайте, який жах взагалі. Що я, значить, ну мені там років 12, уявіть собі. Ну не то, що медична освіта, нічого. Руки не миті і так далі. Ну хочеш, ну на, потримай, значить, шпателя, я там щось пороблю. А воно мені було дуже прикольно, тому що це був, ну, лікарка казала, от мені ця дівчинка потрібна, вона мені буде допомагати. А зараз подумаєш, Боже, ну у мене у самі були жахливі абсолютно зуби, да, Лариса, кажи. В мене в оцих, скажімо, стадних оглядах медичних дуже напрягало, особливо коли пубертатний період, і в тебе вже починає щось там формуватися жіноча фігура. Вона, Лариса, вимкни відео. Вимкни відео. Добре. Від стола до стола ти проходиш, тобі піднімають майку, тобі опускають штани, при тому це без таких церемоній, все відбувається на загал. Найбільш такі любопитні люди, вони слухають, що у тебе не так, потім переповідають своїм друзям, своїм батькам, ці чутки ширяться. Лікарі також особливо не переймалися якоюсь приватністю. І я пам'ятаю, вже така лінія уже постсовєтської школи, до Вінницької правозахисної школи з групи звернулася жінка, її син проходив огляд в школі. У сина щось було не так, ну, якась була така умовна патологія сечостатевою системою. І буквально на наступний день все маленьке містечко, не вся школа, все маленьке містечко обговорювало новину, що в цього хлопчика щось не так, от з пенісом, перепрошую. І я подумала, що також це затягли. Тоді довго ми комунікували із лікарями, з школою, з тією районною лікарнею. Але величезний здобуток також уже української школи, що батьки мають написати дозвіл на огляд своєї дитини. І я закликаю всіх батьків і також продовжити тему цих шкільних фотографів. Коли приходили, і хочеш ти не хочеш, а тебе фотографували на вінетки, на будь-які от шкільні там дошки, на в районну газету і ще щось. І тут батькам також треба бути уважним, особливо в такий світ, коли зараз такий світ прозорий, не дозволяти чужим людям оглядати твою дитину, торкатись твою дитини чи фотографувати твою дитину, не бути совком. Це абсолютно твоє, тільки твоє має бути розпорядження і дозвіл. А далі згода дитини також, що вона погоджується, щоб щось робили з її тілом чи з її, ну, оточенням. Чи з її зображенням. Так. Ну, я просто хочу сказати, я дуже дякую Ларисі за те, що вона оце нагадала ще раз, що деякі речі, ну і в принципі, на жаль, багато практик совкової школи, вони в українській школі ще існують. І зараз є дуже важливо розуміти, що якщо воно совкове, в 99,9% це треба викидати. Навіть не треба думати хороше, погане, викиньте його, тому що там була машина, яка виховувала з людей слухняних зомбі, які мали віддавати життя за землю в Гренаді для крістіян і за мурову революцію. Це не потрібно. Ми не хочемо, я не хочу своїй дитині такого майбутнього, і я сумніваюся, що є багато людей, які хотіли б, щоб їхні діти десь там віддали своє життя за землю в Гренаді. Прошу, хто хотів би ще сказати хвилину на закінчення? Наталка, Віктор? Знаєш, Оксанка, я тоді... Це по хвилині на закінчення.
Я згадала фотокартку, яку вислала Наталка, повісила Наталка з школи, з новенького туалета в школі. І я дуже тішилась, коли бачила коменти, скількох людей це вразило. Я бачу зараз реакцію людей, які обговорювали отой підручник, який мало не закупили, про хлопчиків і дівчаток. Це настільки прекрасні зміни, настільки серйозний поштовх для дітей відчувати свою особистість і не дозволяти заходити на свою територію школи, що, напевно, спротив піде не від, скажімо, зміни підуть не від освіти, ну, з ініціативи освіти, а саме з ініціативи батьків і дітей. Буде мінятися ця школа і буде диктувати, діти і батьки будуть диктувати нові правила української школи для, власне, для освіти. Дякую, Лариса, дякую. Прошу, Віктор, Наталка, прошу ваші доповнення на завершення. Я хочу на завершення сказати, що я от недавно почитав одну смішну реакцію на День знаній, от це от. 1 вересня, День знань. Блін, як воно мене діставало 10 років. Так от, синку, добре вчи два предмети. НВП, щоб вміти стріляти, і історію, щоб знати, в кого стріляти. От це стрижень нашої української школи. Більше нічого не треба. Ну, ще певно математику, щоб знати. Дякую. І логіку треба, і математику треба, і хімію, і фізику треба. Але саме головне, що не треба віддавати своє життя, а як казав генерал Паттон, треба зробити так, щоб твій супротивник віддав своє життя за твій інтерес. І все. Ну. Дякую, Вікторе. І Наталка, прошу. І будемо приблизно закінчувати. Я хочу тільки сказати про цю тетрадку правопису. Оця от репресивна модель освіти, ми, власне, про неї, саме про освіту ще й не говорили, я думаю, що варто продовжити. Вона не приводила до того, що діти красиво писали. Ні я не навчилася, ні абсолютно більшість дітей в класі не навчилася. Навіть була спеціальна така вміння читати поганий почерк. От я вміла читати, і завдяки цьому я, наприклад, могла допомагати деяким вчителям читати взагалі твори дітей, тому що розібрати це було абсолютно неможливо. Дуже дякую всім, хто нас дивився. Дуже багато коментів. Сьогодні у нас найбільше число коментів під цим відео. Коли ви будете знову дивитися це відео на Фейсбуці, ви побачите ці всі коменти. Шикарні абсолютно. Тут і приказки згадували, у кого лайно, у кого не лайно, і якого кольору, значить, ці стрічки в косах були і так далі. Розказуйте нам в коментах, коли ви будете це бачити уже на Ютубі, щось нове. Ви підказуєте нам теми, ми будемо це робити і далі. Нам важлива ваша підтримка. Підтримуйте нас, підписуйтеся, робіть донейти, вони нам дуже потрібні. А на закінчення я покажу зараз відео, яке я зробила і яке має прямий стосунок до того, що робили, про що говорили мої колеги до того, про пісеньки. Як пішла я в школу, то тата 3 дні вчив мене фальшиво співати, щоб провалити прослуховування в хорі. Тато співав в хорі, баба співала, прабаба співала, і я хотіла, але провалила. І тільки потім зрозуміла нашу. А щоб не співати комуністичних пісень. Всі ми любимо Леніна, всі ми знаємо Леніна, на нього похожими вирости хотім. Не хотіла я, мала дівчинка, бути схожою на мертвого дядька. А інші діти співали і співали, співали і співали. І чим більше вони поспівали, тим більше хто вірив. А я ні. Дякую. Оця здатність людей вважати більш важливим те, що легше пригадати, зветься евристика доступності. Хочете знати більше? У мене для вас є квест. Посилання внизу.